Салют, піпл! З вами Human, мінус один окупант і мінус один колаборант, і як завжди, ковточок смачної та корисної інформації для вас. Так, це воно. Ох, друзі, сьогодні інфи багато. Подивимось на збірку візуальних новел про злочини війни від Starny Games. Це про Бучу, Ірпінь та Гостомель. Третю частину з пригод відьми з пістолетами Bayonetta на Nintendo Switch. Подивимося з вами також на гру Антистрес по знищенню путіністів у космосі. Та нову програму лояльності для PlayStation. Також з вами дізнаємося дату виходу гри Company of Heroes 3 на ПК. Трошечки вам розповім про нову горор-гру у всесвіті Чужий. Та закрите бета-тестування тактичного шутеру Мародери. А також про гру в стилі кіберпанк у часовій петлі під назвою Loopermancer. Свіженьке оновлення для гри Evil Dead. І наостанок чутки навколо нової гри Destiny. Тож, го дивитися, я створив. Українська студія Starny Games, вона анонсувала збірку візуальних інтерактивних новел про війну в Україні. Називається Ukraine War Stories. Події в ній розгортаються в перші місяці російського вторгнення в Україну в 22-му році. У центрі сюжету цивільні, які опинились на окупованій території росіянами. Усі історії базуються на реальних подіях та спогадах очевидців. А основа геймплею – це текст, що супроводжується музикою та ілюстраціями. І, до речі, використані зображення – це реальні фото, які зроблені в містах, про які йдеться в сюжеті. Зараз в Steam доступна вже перша історія, яка присвячена подіям у Гостомелі. І також будуть історії про Маріуполь та Бучу. І, до речі, саме в Бучі був тоді у нас один з цих розробників цієї новели, цієї гри, під час окупації. Завдання гравців, тобто нас, зберегти життя собі та своїм близьким і зрештою опинитися у безпеці. А нині ж проект розробляється на добровольчих засадах, а сам реліз планують випустити у жовтні 22-го року з підтримкою наступних мов: українська, англійська, російська, польська, французька, німецька, корейська та китайська. Гра буде повністю безкоштовною і покликана донести інформацію про реальні події в Україні до людей з усього світу. Nintendo Switch є? Якщо знайду. Так, друзі, наступна новина саме для володарів, або тих, хто хоче купити, або просто цікавиться. Тобто на Nintendo Switch вже оголосили дату виходу гри Bayonetta 3. Так, Nintendo на своєму офіційному сайті поділилися новими подробицями третьої частини Bayonetta. Розробники показали ще один трейлер, а також розповіли, що реліз гри ексклюзивно для Nintendo Switch відбудеться вже 28 жовтня. Тож у новому стильному костюмі та зі знайомими косами титулована відьма має протистояти таємничому злу, використовуючи свою фірмову зброю та здатність сповільнювати час. А цього разу під прицілом Bayonetta опинилася створена біологічна зброя людьми під назвою Гомункули. Мене чогось завжди смішило, коли перечитував це слово. І, до речі, у Bayonetta 3 гравців чекає нова здібність. Це в нас Демон Маскарад, за допомогою якої Bayonetta зможе викликати прив'язаних до її зброї демонів. Ну а нова форма додасть у гру ще більше різноманіття у екшн-сценах та абсолютно нові можливості для комбо. І також вона зможе викликати своїх демонічних підлеглих. Це в нас Гомора та Фантазмаранею, які допоможуть поколотити ворогів. Проте, окрім Байонети, гравців також зможуть зіграти за нову героїню, юна відьмочка Віола, яка поки тільки вчиться новому ремеслу. А у боях дівчина використовує меч та великого неслухняного демона Чешира. І, до речі, як повідомили розробники з Platinum Games, у Bayonetta 3 буде новий сімейний режим під назвою Naive Angel, тобто наївний ангел. Такий підхід, на думку розробників, дозволить грі отримати трохи більше поширення серед молодшої аудиторії. Кажучи просто, це режими з цензурою. Ну, тут менше наготи, адже в більшості Bayonetta завжди використовує замість одягу своє волосся. Ну а власне, чому би ні? Адже релігійні бабусі та молодші братики або сестрички все ж таки іноді хочуть щось там може подивитися або побачить випадково лівим глазом його краєм, що там відбувається у вас за монітором. А якщо все це відбудеться в бойовий раш Байонетти, Але не всім, можливо, сподобається оголена відьма, яких там всіх винищує. Хоча, кого я обманюю? Ну, тим не менш, є все ж таки варіант подивитися, як винищувати путінистів у космосі. Але, друзі, перш ніж ми з вами зануримося у космос, в мене для вас є ще одна цікавенька інфа. У мене є IT-канал, де я робив огляди відеокарт, іншого заліза, IT-новини, розгін пам'яті і таке інше. І от, цей канал українізувався. Тож, якщо вас цікавить не тільки ПК-ігри або ігри на консолі, а ще й залізо, то активне посилання залишаю під цим відео в описі.
О, так, це воно. Український інді-колектив Бункер 22 випустив трейлер відеогри Putianist Slayer, ну тобто знищувач путіністів. Розробники назвали гру ураганним антистрес-екшеном. У грі пропонується знищувати путіністів у глибокому космосі. Ну а своєю місією Бункер 22 вважає потужну програму поширення правди про зло рашизму через призму інтерактивного мистецтва. Наразі в Steam гра знаходиться в дочасному доступі, приблизно вже 3 місяці, і як обіцяють розробники. А ще вони зазначають, що прибуток від продажу гри спрямують на допомогу ЗСУ. Тож я вам пропоную почекати релізу гри, додавши її тимчасово у бажане в Steam. Але чекати нам доведеться зараз не тільки гри та перемогу. Ще ми чекаємо нову програму лояльності для PlayStation. Загалом в рамках цієї програми гравці зможуть заробляти очки, якщо виконувати певні активності, ну а потім конвертувати ці очки у валюту PlayStation Now або витрачати їх на інші продукти. І компанія обіцяє запуск нової програми до кінця поточного року. Доступ вже отримують всі користувачі PlayStation, а підписники PlayStation Plus матимуть ще й додаткові бонуси. Ну а поки подробиць про те, як саме можна буде заробляти очки, невідомо. Ну, відомо лише те, що ці бали вам надаватимуть за те, що ви просто граєте на консолі там в цей місяць якийсь, неважливо який, ну і скоріш за все за якісь ще й завдання. Більше того, Sony поділилося, що за деякі активності гравцям додаватимуть цифрові колекційні предмети і одразу ж пояснили, що це це не NFT. Їх не можна буде продавати чи вимінювати. А ще серед предметів, що отримують гравці, будуть цифрові версії речей, фігурки з улюбленими і легендарними героями з ігор та ще багато іншого. Тут би ще й розібратися з можливостями нових підписок на PlayStation. Я вже не кажу так за нову програму лояльності. Але одразу видно, що Sony не стоять на місці і вигадують щоразу круті оновлення для користувачів. І мені здається, це в плюс. Тим не менш, ідемо далі. Студія Relic Entertainment повідомила, що третя частина стратегічної гри серії Company of Heroes вийде на ПК вже 17 листопада цього 22-го року. А на честь анонсу відкрилось попереднє замовлення гри. Та в Росії вона буде недоступною. Так, у всілякому випадку поки що кажуть самі розробники. Але повернемось до сюжету. На релізі буде предоставлено 2 сюжетні кампанії. Перша розповість про події в Італії, в якій буде представлена відкрита карта з різними місіями. Ну і гравці самі зможуть обирати відповідні для себе, граючи за союзників. А друга кампанія присвячена битвам у Північній Африці, і вона буде лінійною. Тож цього разу вам доведеться очолити сили Вермахту та Люфтваффе, командуючи німецькими африканськими корпусами. Тож шанувальникам серії Company of Heroes залишилось вже небагато часу до повернення в улюблену стратегію в реальному часі. А якби ще б тут додали українську мову, взагалі був би шик. Ну, хоча б почати з субтитрів. Ну, подивимось, можливо, колись. Ну і, звичайно, окрема подяка всім тим, хто почав або продовжує підтримувати мене на Patreon. Дякую. Адже саме ваша фінансова допомога напряму впливає на кількість роликів, як на місяць, так і на тиждень. Бо ви є рушій цього проєкту і його українізації поширення контенту. За це я вам щиро вдячний. Ну а якщо у когось є бажання теж долучитися та допомогти з поширенням контенту, я вам буду дуже сильно і часто казати кожного ролика дякую. Ну тому що якщо не ви, то нічого іншого рухати контент вперед і не буде. Тим не менш, якщо що, посилання, як завжди, в описі під цим відосиком. І дякую. Ну і не без моторошного на сьогодні. Нині у розробці знаходиться ще одна гра по всесвіту Чужі. Це поки що безіменний однокористувацький імерсивний екшн-горор на руші Unreal Engine 5, де головний герой – це загартований в боях ветеран, що мстить ксеноморфам. А от оригінальна історія розгортатиметься в період між першими 2 фільмами. І, до речі, офіційний анонс відбудеться вже 21 липня на Сан-Дієго Комік-Кон під час тематичної панелі. І більше того, також вийде інтерактивна адаптація Чужих на ПК та консолях із підтримкою VR-гарнітур. А це ті ще будуть обістрашки. Ну я б спробував, тому що я знаю свої реакції на горори, особливо на скрімерів, яких ти не очікуєш, або якщо навіть очікуєш, їх все одно не зможна ніяк спрогнозувати. Та і я знаю, що ваша б реакція теж була прикольна, тому що, ви б реготали годинами з мене.
А для тих, хто забув, я нагадую, що в травні пройшло альфа-тестування багатокористувацького тактичного шутера Мародери. А зараз команда розробників Small Impact Games оголосила про закрите бета-тестування гри, яке проходило з 20 по 25 липня в Steam. І як і в минулому етапі, доступ до нього отримують тільки ті користувачі, що оформили попереднє замовлення. Ну а самі розробники планують випустити Мародерів в ранній доступ вже цього року, а саме в Steam та Microsoft Store. І, до речі, в Steam вказано, що гра буде українською мовою, а от саме озвучки тільки англійською. Тож, в принципі, саме вже непогано. І так, цікаво буде спробувати. А відносно недавно вийшов кіберпанковий екшен з часовою петлею. Це в нас Loop Mancer від студії E-Brain. Ну і нині гра вже доступна на майданчиках у Steam та Epic Games Store. І з приводу ціни, то в Steam там наче найсмачніша або єдина. За 296 гривень. За сюжетом ви граєте за приватного детектива, який розслідує зникнення відомої журналістки. Але під час виконання завдання герой гине. Проте майже відразу приходить до тями вдома, лежачи у ліжку. І спершу він не може зрозуміти, чи сон це був, чи реальність. Але повторення подій дає явно зрозуміти, що він потрапив у часову петлю, яка щоразу його відкидає на місце старту в момент смерті. А на шляху вам доведеться битися з мафією, відкрити понад 100 видів озброєння та десятки навичок, які, звичайно, допоможуть детективу розібратися у тому, що відбувається. І, до речі, що я згадую, мені, мабуть, остання гра подібного плану, це була в мене 12 minutes, тобто 12 хвилин. Мені тоді сподобалось. Там цікава позиція камери, плюс гарний сюжет. Тож, якщо комусь подобається, можете такі ігри, до речі, написати в коментарях, можливо, колись пограємо в щось подібне. А, ну і, до речі, раз я вже сказав, в принципі, що можна залетіти пограти сумісно, то, якщо хтось не знав, у мене також є в Ютубі стрімерський канал Human Wars Кепські стріми. Тож, якщо вечором буде сумно, залітайте. Ми там проходимо ігри від українських розробників, тобто наших хлопців, які створюють або дівчат, або ком'юніті, які створюють ігри, а особливо ще й українські. І українською мовою, озвучкою і сабами. Це дуже-дуже круто. Ну і взагалі проходимо прикольні ігри. Тож, долучайтеся. Там атмосфера ой-ой-ой, яка добра. Так, окей, а хто в нас пам'ятає Еша з культового горору фільму американського «Зловісні мерці»? Ну так от в травні цього року вже вийшла гра по мотивам того фільму. І навіть нещодавно отримало сюжетне оновлення. Нещодавно кооперативний екшен у режимі 4 проти 1 в Evil Dead The Game отримав оновлення під назвою «Армія пітьми», яке додало нову карту із замком Кандар та різну середньовічну зброю. Крім цього, у грі з'явився спеціальний режим дослідження, який випливає з його назви, дозволяє уважно вивчити локацію, бігаючи в самоті і не боячись напади демона. Звичайно, не обійшлося і без нових костюмів для демонів та персонажів. А також були зроблені правки в баланс гри та фікс деяких помилок. Так, що у нас там далі, попа? Ага, чутки. Якщо дивитись на сайті Бангі, то в розділі вакансій можна знайти багато цікавого. От нещодавно студія опублікувала вакансію на посаду старшого концепт-художника, який має разом з командою розробляти нову захоплюючу гру. І в обов'язках зазначено, що він просуватиме естетику всесвіту Destiny, працюватиме над такими елементами, як зброя, персонажі, обладунки, транспортні засоби, оточення та інші сезонні предмети. І, до речі, вказано, що досвід роботи та любов до змагальних ігор буде плюсом для кандидата. І, в принципі, тут стає зрозуміло, що студія займається розробкою кількох нових ігор. І за чутками, однією з них буде нова IP, яка, схоже, стане мультиплеєрним екшеном від третьої особи. А от інша, згідно з останньою інформацією, стане частиною всесвіту Destiny. Ну, звичайно, поки що офіційного анонсу не відбувалося, але швидше за все йдеться про спін-офф Destiny. І якщо вірити чуткам, то він розробляється для мобільних платформ у співпраці з NetEasy. Ну а наразі, друзі, у мене для вас на сьогодні все. Я вам щиро вдячний за вашу підтримку вподобайками, коментарем та переглядом. І окрема подяка тим, хто допомагає мені через Patreon або донатами, або іншими способами. Дякую вам, ви допомагаєте поширювати проект. Завжди буду це казати, бо це факт. Ну а з вами, як завжди, був Human. І як завжди, кайфової вам гри.